Наша кафедра реалізує декілька освітніх програм, зокрема геологія нафти і газу, це пошук, розвідка і геологічний супровід розробки нафтових і газових родовищ. Також наша кафедра реалізує освітню програму буріння свердловин, в тому числі нафтових і газових. Також наша кафедра реалізує освітню програму нафтогазової інженерії та технології. Це, по суті, вже видобуток нафти і газу. Це процеси, які відбуваються в свердловині в процесі видобутку. У лабораторії тривимірного моделювання видобувних процесів наші студенти мають змогу провести повний цикл моделювання родовища від побудови статичної моделі і до динамічної моделі. Також за допомогою ліцензованих програмних продуктів компанії Schlumberger вони мають змогу прорахувати одразу декілька варіантів розробки та спрогнозувати видобуток у часі. Також встановлена програма Pipe7 від Schlumberger, яка дозволяє моделювати процес руху продукції, свердловинної продукції по трубопроводам. Наші студенти мають змогу також розраховувати і ці інженерні процеси.